Який колір? Це був колір глибокого моря. Моря, на поверхні якого відблискує сонце, надаючи йому чарівного сяйва. То був колір її очей на нашому першому побаченні. Особливий, глибокий, чарівний. Не знаю, як краще описати цей колір. Це кольори моєї першої закоханості, її сміху, очей і сукні. Фарби колорит насичені, глибокі, стійкі, з неповторними відтінками ваших почуттів і спогадів. Колорит – справжні емоції в атмосфері вашого дому.